Привіт усім! Сьогодні ми розповімо вам про щось абсолютно нове і захоплююче. Ви вже чули про новий тренд під назвою квадробіка. Це новий вид фізичної активності, який швидко набирає популярність серед молоді. Він захоплює весь світ, і всі тільки про нього й говорять. Від шкільних майданчиків до парків квадробіка стає невід'ємною частиною життя підлітків. Особливо підлітки сходять з розуму від цього. Вони знаходять у цьому не тільки спосіб підтримувати форму, але й можливість самовираження. Але що ж це таке? Що робить квадробіку такою особливою і привабливою для молоді? Уявіть собі поєднання атлетизму, звіриних рухів та ще й перформансу. Ось вам і квадробіка. Це не просто фізичні вправи, це справжнє мистецтво руху. Ви, мабуть, думаєте: «Елен, ти що про людей, які ходять на четвереньках?» Так, це може здатися дивним на перший погляд. І знаєте що? Абсолютно вірно. Але це набагато більше, ніж просто ходіння на четвереньках. Шанувальники квадробіки прагнуть розкрити свого внутрішнього звіра, наслідуючи рухи таких істот, як коти, собаки і навіть мавпи. Це дозволяє їм відчути себе частиною природи, собаки і навіть мавпи. Вони вчаться рухатися як ці тварини, що робить їхні тренування ще більш захоплюючими. Це як сцена з Короля Лева, але з більшою кількістю лайкри та пов'язок на зап'ястях. Уявіть собі, як це виглядає, коли група підлітків виконує ці рухи разом. Але квадробіка – це не просто дивакуватий вид спорту, це справжня субкультура. Вона об'єднує людей, які поділяють спільні інтереси та цінності. Ці діти не просто повторюють рухи, вони повністю занурюються у цей звіриний світ. Вони вивчають кожен рух, кожен жест, щоб досягти досконалості. І, чесно кажучи, треба віддати їм належне за відданість. Вони витрачають години на тренування, щоб стати кращими у цьому мистецтві. Тож приготуйтеся, друзі, бо ми збираємося зануритися у світ квадробіки. Ми покажемо вам, як це виглядає зсередини. Ми дослідимо її витоки, причини її популярності та вплив, який вона чинить на молодіжну культуру по всьому світу. Ви дізнаєтеся, як квадробіка змінює життя молодих людей. Будьте готові розкрити свого внутрішнього звіра. Приєднуйтесь до нас у цьому захоплюючому подорожі у світ квадробіки. У кожного тренду є свої першопрохідці. І у світі квадробіки таким новатором є не хто інший, як Кенічі Іто, японський спринтер з унікальним підходом до швидкості. Цей хлопець не просто бігун. Кеніччі вирішив відмовитися від вертикального двоногого стилю і прийняти тварину всередині себе. Буквально. Натхнений швидкими рухами мавп, Кеніччі розробив техніку бігу, в якій задіяні всі чотири кінцівки. Уявляєте, як це виглядає на біговій доріжці? Справжнє шоу! Його рухи нагадують граціозність і швидкість тваринного світу. Але для Кеніччі це був не просто дивний експеримент. Це була серйозна справа. Він присвятив себе цьому виду спорту, вкладаючи години тренувань щодня. Він наполегливо тренувався, відточуючи свою майстерність і розширюючи межі людських можливостей. Його тренування включали не тільки фізичні вправи, але й вивчення рухів тварин. І його важка праця окупилася. Він став справжнім прикладом для наслідування для багатьох спортсменів. Кеніччі встановив світові рекорди Гіннеса з бігу на 100 метрів на четвереньках. Це досягнення стало визнанням його наполегливості та інноваційного підходу. Ось що я називаю швидкістю. Його досягнення надихають і показують, що немає меж для людських можливостей, якщо є бажання і наполегливість. Тож, у чому ж привабливість квадробіки? Чому підлітки кидають свої смартфони та відеоігри, щоб повзати як тварини? По-перше, це феноменальне тренування. Мова йде про серйозне навантаження на все тіло, розвиток сили, гнучкості та координації. Але це ще не все. Квадробіка дозволяє цим дітям доторкнутися до чогось первісного, вирватися з рамок буденності та опанувати більш інстинктивний спосіб руху. Йдеться про розширення меж як фізичних, так і ментальних. І не забуваймо про соціальний аспект. Квадробіка сприяє почуттю спільності серед своїх шанувальників. Вони збираються в парках, спортзалах та на онлайн-форумах. Діляться порадами, підбадьорюють одне одного та святкують спільну пристрасть. Це сприятливе та інклюзивне середовище, де кожен може розкрити свого внутрішнього звіра.
Розділ 4. Мода квадробіки – дикий стиль. А тепер поговоримо про моду, адже квадробіка породила свій власний унікальний стиль. Мова йде не про ваш типовий спортивний одяг. Уявіть собі анімалістичні принти, хвости, вуха, фарбу для обличчя і навіть хутряні лапи на замовлення. Ці діти не бояться виділятися. Вони сміливо демонструють свій стиль. Дехто може назвати це епатажем, але я називаю це творчим самовираженням. Це справжнє мистецтво. Йдеться про те, щоб насолоджуватися кумедною та грайливою стороною квадробіки, перетворюючи себе на живі витвори мистецтва. І якщо ви можете розгойдувати пару леопардових лосин, роблячи стійку на руках, то вам це до лиця. Це справжній стиль. Розділ 5. Чи безпечно це? Побоювання та думки експертів. Звісно, з будь-яким новим трендом, особливо таким фізично вимогливим, як квадробіка, безпека завжди викликає занепокоєння. Батьки цілком зрозуміло хочуть бути впевнені, що їхні діти захищені. Гарна новина полягає в тому, що квадробіка, якщо нею займатися відповідально, може бути безпечним і корисним видом діяльності. Однак дуже важливо вживати запобіжних заходів. Необхідні правильні розминки, відповідне взуття та безпечне середовище для тренувань. Експерти також наголошують на важливості прислухатися до свого тіла і не перевантажувати себе. Травми можуть трапитися, як і в будь-якому іншому виді спорту або фізичної активності. Тому здоровий глузд і відповідальне ставлення до тренувань є ключовими. Розділ 6. Квадробіка проти фурії, проти теріантропії. Розуміння відмінностей. У цьому розділі ми детально розглянемо, що відрізняє ці три унікальні субкультури, які часто плутають між собою. Знаю, що ви, мабуть, думаєте, Елен, це ж як ті зльоти фурії, про які я чув. Ну, не зовсім. Хоча на перший погляд вони можуть здаватися схожими, кожна з цих груп має свої унікальні риси та цілі. Хоча й можуть бути деякі зовнішні подібності. Квадробіка, фурії та теріантропія – це різні речі. Кожна з цих субкультур має свої унікальні особливості, які роблять їх неповторними. Квадробіка, як ми вже з'ясували, в першу чергу зосереджена на фізичних рухах та атлетизмі. Це вид діяльності, який вимагає значної фізичної підготовки та витривалості. Йдеться про розширення меж людських можливостей та дослідження іншого способу руху. Квадробісти прагнуть досягти нових висот у своїх фізичних можливостях, використовуючи рухи, натхненні тваринами. Фурії, з іншого боку, це про прийняття антропоморфних тваринних персонажів, часто з популярної культури. Вони створюють складні костюми, обирають унікальні образи та збираються на конвенціях, щоб відсвяткувати спільні інтереси. Вони створюють складні костюми, обирають унікальні образи та збираються на конвенціях, щоб відсвяткувати спільні інтереси. Фурі-спільнота відома своєю творчістю та дружелюбністю, і їхні заходи часто включають різноманітні активності та вистави. Теріантропія ж розглядає це питання в більш духовному ключі. Це глибоке переконання, що людина має духовний зв'язок з певною твариною і часто отожнює себе з її рисами та характеристиками. Теріантропи глибоко переконані, що вони духовно пов'язані з певною твариною, часто ототожнюючи себе з її рисами та характеристиками. Вони можуть проводити медитації, ритуали та інші духовні практики, щоб зміцнити цей зв'язок. Тож, хоча всі три групи об'єднує захоплення тваринним світом, їх вираження та мотивація досить різні. Кожна з цих субкультур має свої унікальні особливості, які роблять їх неповторними, і важливо розуміти ці відмінності, щоб краще оцінити їхню унікальність. Розділ 7. Чарівність зграї. Чому квадробіка подобається підліткам? Тож чому квадробіка так резонує з підлітками? Річ у тім, що юність – це час самопізнання, розширення меж та розвінчування стереотипів. Це час, коли почуття приналежності здається надзвичайно важливим, але й виділитися з натовпу не менш важливо. Квадробіка дозволяє підліткам робити і те, і інше. Вона дає їм відчуття приналежності до спільноти однодумців, а також забезпечує простір для самовираження та індивідуальності. Більше того, у світі, де панують технології та віртуальне спілкування, квадробіка пропонує освіжаючий зв'язок